ніч розкрила чорні крила, землю в темряву сповила, сніг засипав всі дороги, і поля, і перелоги, ані сліду не видати, ні стежиночки до хати. Як же Миколай святий знайде стежку до дітей? Не турбуйся, ангел Божий, вітера до всім поможе. Глянь, ось яку мітлу я маю, всі шляхи позамітаю, брами всі повідчиняю я святому Миколаю. О, спасибі, вітер, брате, гарно вмієш замітати. Може б ти ще допоміг, щоб світити місяць міг. В темну ніч їзда тривожна, заблудити легко можна. Добре, я під небо злину, сіроплаху з нього скину. Вийде місяць поза хмар, ясний витягне ліхтар. І усі шляхи осяє пресвятому Миколаю. Гляньте, місяць в небі світить, вже чекаючи мені діти на святого Миколая. Я йому назустріч йду, в кожну хату заведу. Так, ось і все. Дарунки склав. Десь ангелик мій пропав. Ангелику! О, ось і мій помічнику. Ну що ж, збирайся у дорогу, візьми книжку записну і дарунків цілу гору, щоб не пропустили ми жодної хати із хорошими дітьми, бо будемо вертатись. Як погода? Знов курделить, снігом рівно землю стелить. Нам потрібно поспішити, санахлези підточити, щоб до ранку встигли ми всім дарунки рознести. Тож хочіш, ходім. Ну, ангелику, співай, моє серце звеселяй. На святого Миколая радість світу весь приймає, хай радіє увесь світ, український наш нарід. Ой, холодна ж тут зима, в пеклі ж холоду нема. Вибирався я, наче в літі, в пеклі жах. Зима на світі, я без шапки, без кожуха, відмерзають хвіст і вуха. От біда, чи довго ждати, поки всунусь десь до хати, де живуть погані діти, треба ж різку підложити. Замерзає в мене дух. Не поможе тут і плач, гійся, чортику, та й скач. Трохи розігрівсь, та цить. Чути здаля сніг скрипить, хтось надходить. На хвилинку заховаюсь за ялинку. Чув, Васильку, не видати ні одного ангелята. На дзвіночки не чувати, що Микола святий і не прибуде до дітей. Неможливо це, сестричко, ще хвилинку невеличку. Терпеливо ми заждім, Миколай святий в наш дім. Вірю, скоро завітає, він про нас всю правду знає. Ми ж учились пильно. Не вели себе свавільно. Ми до Господа молились, щоб багато дав нам сил, щоб багато дав охоти, перешкоди всі збороти. І колись такими стати, як хотіли батько й мати. Сестро, чуєш? Ти дзвіночки. Ангелятко голосочки. Чуєш, брате, тугу здалі чути дивного. Ангелятко, видно, грає, як святого проведжає.
Не мої, це друзі. Бачу. З горя мало не заплачу. Сестро, чуєш? Це дзвіночки. Ангелятко голосочки. Чуєш, брате, тугу здалі чути дивного. Ангелятко видно грає, як святого проваджає. Просим, глянь, дідусю Божий, перед містом на дорозі я зустріла цих дітей. Мир вам, діти. О, святий наш Миколаю, не прогнівайся, благаю, що тобі назустріч ми серед ночі і зими аж за місто вийшли з хати. Ми хотіли привітати, поклонитися тобі. Ой, діти добрі, я вас знаю, правду з ваших серць читаю. Тільки ви вночі зимі не пускайтеся самі віддалі від ваших хат. Ми гадали, слуги Божі, що поможемо вам в дорозі, шлях у місто вам покажемо, хто йде живе, розкаже. Нам якраз туди пора, де чекає дітвора, щоб її здійснилась казка. Просимо, будь ласка, ось місток, ось перший дім. Тож хочіш, хочіш, ходім. Даремно я сюди пригнав, замерз, ще й нежиті набрав. Апчхі, брів снігами без кожуха, відморозив ніс і вуха. Друзів тут моїх нема, все пропало, все дарма. Хто ти будеш? Друг я твій, перемерз я, розігрій. О, чортів я розумію, зараз я тебе зігрію. Ой, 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 ой. Чим на вірний знак подали, куди потрібно ми попали? Оля, Галя і Маринка завжди роблять добрі вчинки. Так-так. Свою книжку записну, пишу я їхню доброту. За сьогоднішню пригоду заслужили нагороду. Дітки тут, я бачу, чемні, і розумні, і привітні. Будуть їм за те дарунки із моєї чудо-сумки. Не обділим і вас дарами, бо так добре нам із вами.
Але не час відпочивати. Нам вже треба поспішати, бо чекають ще багато українських діток чемних. Чи ми встигнем, обійдем їх? Ну, ангелику, співай, моє серце звеселяй. Дорослі всі діти, щастя всім побажаю.